під час війни. Сьогодні розпочався один із найдовших постів православних християн – Різдвяний. Його тривалість 40 днів і завершиться він аж 6 січня. Цей час люди намагаються наблизитися до Бога та очистити як душу, так і тіло перед Різдвом Христовим. Під час посту віряни відмовляються від споживання м'яса, молока, яєць та алкоголю. Важливо також утримуватися від сварок і лихослів'я, пробачити один одному образи і звертатися думками до Бога. Та чи постяться дніпряни і від яких продуктів їм відмовитися найскладніше? Зараз дізнаємося. Ну, я знаю, як це. Мене мама тримала піст, а я не дотримуюсь. На жаль. Може, не на жаль. А що ви взагалі знаєте про піст? Від чого треба відмовитись там? Знаєте? Ну, я знаю, що треба відмовитись від м'яса, від яєць, від молока. Тобто, інколи люди вважають, що це схоже на веганство, тому вегани вважають, що вони постяться. Скажіть, а якщо б це ви вирішили тримати, від чого вам би було найскладніше відмовитись? Я і так не дуже багато їм м'яса, я люблю рибку, можливо від рибки, але там, по-моєму, можна її їсти в четвер чи в якийсь там день на посту. Взагалі ж духовна піста, а не в їжі відмова. Угу. А скажіть, от змогли б, наприклад, відмовитися від і від їжі, і від якихось духовних спокус? От, якщо так, якщо було б якесь душевне там потреба, то так. Піст. Це коли люди дотримуються певних правил при вживанні їжі, не вживають м'яса, алкоголю. Ну, також це, я знаю, що піста можуть не дотримуватися діти, хворі люди або вагітні. А ви коли-небудь пробували отримати? Ні. А як вважаєте, якщо б от вирішили тримати, від яких продуктів вам би було найскладніше відмовитись? Напевно, від м'яса. Спробувати попоститися, чи змогли б відмовитися від якоїсь їжі? Так, змогла б. От, наприклад, від м'яса повністю? Так, легко. А від чого не змогли б? Ну, не знаю. От що, от подумайте, що найскладніше таке, що півтора місяці триває піст, от подумайте, на півтора місяці від чого ви змогли б відмовитись? Від хліба, мабуть. Не змогли б, так? Ні. А від молока та яєць? Змогла б. Різдвяний піст, звісно, знаю. А що? Що він закінчується 6 січня, а починається, напевно, в кінці листопада. Сьогодні? Ну так, в кінці листопада, вірно. Так. А що ще знаєте? А що потрібно робити в піст? А в піст потрібно зберігати більш економний варіант їжі. Це без м'яса, творога, яєць, масла, олії такого тваринного походження. А ви колись пробували тримати піст? Один тиждень. І як? Як поділитися досвідом? Важко.